Les deux présidents ont maintenant signé une déclaration d'intention qui porte sur la coopération relative à l'acquisition par l'Ukraine d'équipements de défense français. Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання. Декларацію про наміри між президентом України та президентом Французької Республіки щодо співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання підписують президент України Володимир Зеленський та президент Французької Республіки Еммануель Макрон.